вітаю. Передача «Маю право» до вашої уваги. Суверенною і незалежною прагнули бачити свою батьківщину попередні покоління українців. В різні часи вони вели боротьбу за те, аби країна була вільною. Мрію пращурів нащадки здійснили лише наприкінці ХХ століття. 24 серпня 1991-го проголошено акт про незалежність України, який підтримали практично усі громадяни країни, проголосувавши так на всеукраїнському референдумі. Виходячи із смертельної небезпеки, яка нависла над Україною у зв'язку з державним переворотом в СРСР 19 серпня 1991 року, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні, виходячи з права на самовизначення, передбаченого статутом ООН та іншими міжнародно-правовими документами, здійснюючи декларацію про державний суверенітет України, Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки урочисто проголошує незалежність України та створення самостійної української держави України. Ці слова з акту проголошення незалежності України, прийнятого Верховною Радою 24 серпня 1991 року. Відтоді УРСР перестала існувати. На геополітичній карті світу постала нова самостійна держава – Україна. 24 серпня ми традиційно відзначаємо річницю незалежності української держави. І варто сказати, що реалізувалося прагнення українського народу, який боровся ще з початку ХХ століття, вже у новітній період історії, за створення своєї власної держави, за самостійну організацію свого життя. В даному випадку ми говоримо, що з початком Горбачовської перебудови розпочалися процеси руйнівні, катастрофічні для Радянського Союзу. Суспільство сприйняло їх достатньо неоднозначно і розпочалась досить таки швидка активізація громадського життя, розгляд тих багатьох процесів, які були спотворені ідеологічно і фальсифіковані в історичному минулому. І це спонукало до пробудження свідомості, в першу чергу, звичайно, молодого представників молодої частини суспільства. Хоча, звичайно, багато хто долучився і суто з патріотичними міркуваннями в боротьбі за державну незалежність. Загалом уперше День незалежності України було відзначено 16 липня 1991 року в пам'ять про те, що рік тому Верховна Рада Української РСР ухвалила Декларацію про державний суверенітет України. Це достатньо вагомий та знаковий був крок. Загалом активізується рух за розбудову своїх власних держав та вихід із Радянського Союзу в країнах Прибалтики, Кавказу. І от цей процес якраз він мав свої особливості і специфіку на теренах нашої держави в українському суспільстві. Тому що почали утворюватися нові громадські об'єднання, народний рух України, інші товариства, спілки, які активно пропагували ідею української соборної суверенної держави. Вирішальним кроком установлення незалежної України став державний заклад 19 серпня 1991 року в Москві з метою повернення суспільства до попереднього режиму. Все-таки сильними були достатньо позиції Комуністичної партії України, яка посідала більшість в тогочасній Верховній Раді. Самим вагомим таким і визначальним кроком стало те, що 19 серпня відбулася спроба державного перевороту і реставрації Радянського Союзу в його, будемо говорити, самих таких яскравих тоталітарних формах із поверненням до минулого. Втім, це викликало протест у всьому тогочасному суспільстві і, відповідно, 24 серпня було проголошено державний суверенітет України. Тому ось це дійсно дата, яка є важлива, яка є знакова, тому що бажання кожного народу самостійно будувати своє життя, створювати той тип управління, який існує, воно досить таки важливе і значиме. Здобуття кожної державою суверенітету, воно має свої особливості, свій унікальний шлях і свою специфіку. Від того подітися нікуди не можемо, тому що ми маємо приклад цілої низки країн, які одностайно в суспільстві панувала думка лише про збереження своєї самостійної держави. Особливо яскравий приклад – це Литва, Латвія, Естонія, які вже домагалися виходу із Радянського Союзу одними із найперших. Українське суспільство, як на мій погляд, було в
все-таки на початку 90-х років більш толерантним і поміркованим. Тут же яскравий приклад березневого референдуму, коли 80% проголосували за збереження оновленого Радянського Союзу. Тобто багато хто все-таки не був настільки докорінно радикально налаштований. А от загроза відновлення того жорсткого режиму із можливими карально-репресивними санкціями, які могли розгорнутися, звичайно, стало дуже таким дієвим кроком і дієвим поштовхом. Прагнення жити в суверенній незалежній державі громадяни України підтвердили 1 грудня 1991 року на всеукраїнському референдумі, коли понад 90% виборців сказали «так» новій державі. 1991 рік був визначальним в українському державотворенні. Саме тоді наша країна почала новий відлік часу. Втім, роки становлення були непростими. Це достатньо кризовий був період і важкий, перша половина 90-х років. Ми знаємо, що чимало соціальних проблем виникало, і навіть в 1994 році окремі опитування соціологічні показували, що вже 40% хотіли реставрації Радянського Союзу, його відновлення, але втім переважна більшість все-таки очікували розбудови незалежної української держави. Тому от даний момент, він, звичайно, є надзвичайно важливим, і ми маємо на сьогоднішній день те, що доводиться відстоювати нам державну незалежність у збройній боротьбі, в протистоянні із країною-агресором Російської Федерації. Крім збройного протистояння, йде інформаційна війна. Агресор намагається переконати увесь світ та й нас в тому, що українська держава не має історії. Дуже гарно на це парирував президент Республіки Білорусь. Він сказав, так, не було білоруської держави, але тепер вона є, і ви з нею мусите рахуватися. І ми будемо відстоювати свою державність. А українці чітко це показують тією масовою підтримкою боротьби із агресором, тією консолідацією, яка відбувається у суспільстві. І ми можемо говорити, що українська держава все-таки має більш давні традиції і витоки. Тут надзвичайно складна українська історія, і вона є непростою, тому що ознаки своєї державності, власне кажучи, ну не ознаки, навіть ми можемо говорити, що державність існувала у виді Гетьманщини, яка була ліквідована. Державність існувала у вигляді Запорізької Січі, якщо говорити раніше. Ідеї державності озвучувалися в 19 столітті. І вже на початку 20 століття починається фаза активної політичної боротьби за українську державу, яка теж мала свою специфіку, тому що все-таки початково тоді йшла мова про досягнення національно-культурної автономії у складі інших держав. І лише з 18-го року перемагає позиція самостійників, які вже говорять відверто про створення своєї власної соборної української суверенної держави. Тому, звісно, що еволюція, вона певна відбувається, є певна специфіка, є певна своєрідність. В цьому особливість українського суспільства. Якщо поляки втратили свою державу в кінці 18-го століття і 123 роки вони жили тільки очікуванням і згуртуванням суспільства у боротьбі за свою державу, то тут, звичайно, були свої, я ж кажу, специфічні рики. Для тих же, я ж кажу, поляків, наприклад, для них існувала ціль першочергова, якою би не була, але щоб була відроджена Річ Посполита як держава. В українців вподобання все-таки політичні були іншими. Що на теренах західних земель, що на теренах підросійських, це була боротьба за автономізм. І оце створювало свою певну своєрідність і специфіку. Але втім надалі зберігалися ті сили, які вели завжди боротьбу за створення і розбудову своєї незалежної самостійної держави. Тому позиція російської пропаганди, вона зазнає дуже глибокої і істотної суттєвої критики, і заперечувати існування української держави абсолютно недоречно. Глибоке коріння має і українська символіка. Державна символіка завжди має надзвичайно важливе значення для країни. Ми говоримо про те, що традиції державної символіки мають значну достатню історію ще з часів Київської держави. Тризуб як родовий знак Рюриковичів – це використання гами синього і жовтого кольорів у символіці Галицької держави. Це виступ навіть тих же самих полків Подільського і Руського воєводства. У Грюнвальдській битві теж простежується синьо-жовта символіка. Це символіка, яка використовувалася у війську Запорізькому. Це символіка, яка використовувалася під час революції 1848 року, коли головна Руська Рада використала синьо-жовтий прапор. Ну і врешті відновлення цієї символіки в роки Української національної революції 1917-1920 років.
Сьогодні ми переживаємо чергову непросту сторінку встановлені української держави. Суверенність та незалежність доводиться відстоювати зі зброєю в руках. Втім, сумнівів в перемозі немає. Ми, українці, вільна, сильна духом, об'єднана спільною метою нація. Тому й непереможна. Шлях становлення, звісно, непростий. Втім, громадяни України з вірою та оптимізмом дивляться вперед і знають – в єдності сила. Тож не будьте байдужими, майбутнє залежить від кожного з нас. Це була передача «Маю право». Зустрінемось за тиждень. Пішла Україна до цього дня.